Освіта є результатом культурного розвитку громадян. Тож що змінилося в якості освіти в Україні з часів Революції Гідності? Сьогодні у «Паралелях» Сергій Храпатий, доктор фізико-математичних наук, голова Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти. Займався запровадженням програм академічної мобільності між університетами України, ЄС та України, США. У 2011-2014 роках очолював відділ гуманітарної освіти Департаменту вищої освіти. Працював в секретаріаті Кабінету міністрів України головним спеціалістом відділу з питань освіти і науки, молоді та спорту Департаменту гуманітарної політики та був відповідальним за питання вищої освіти. З 2007 року за сумісництвом доцент кафедри біофізики в Київському національному університеті імені Шевченка. Чек-лист, що змінилося у вищій освіті в Україні. Ми сьогодні підбиваємо підсумки за ці 3 роки. У студії у мене Сергій Храпатий, який був обраний головою Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти у 2016 році. Доброго вечора, пане Сергію. Дуже рада вас бачити у себе в студії. Закон про роботу Національного агентства забезпечення якості вищої освіти був прийнятий у 2014 році. А чому так сталося, що вас призначили головою тільки у 2016 році? Дійсно, ви вірно говорите про те, що закон про вищу освіту набув чинності в вересні 2014 року. І відповідно до закону старт роботи Національного агентства з якості вищої освіти мав початися на початку 2015 року. Тодішній міністр освіти підняв питання, що начебто в законі є прогалина. А як ви вважаєте, були в законі прогалини? Чи є вони? Я вважаю, що ці прогалини були такими, що не давали підстав не виконувати закон і не запускати роботу агентства. Тобто це було свідоме затягування цього процесу? Суть полягала в тому, що до складу агентства вищі навчальні заклади обрали 2 представників своєї спільноти, які за рік до цього були цим же ж міністром на підставі закону іншого про очищення влади, звільнені з складу Міністерства освіти. 2 особи від 25. Це тобто не було своїх в команді, як я розумію, так? Напевне. Так. І загальна чисельністю, питома вага цих осіб складала менше 10%. Вони ніяким чином особливо не могли вплинути на прийняття рішень, по-перше. По-друге, і це не задовільняло, правильно, Влада? Так. Тут же був зареєстрований проєкт змін, яким запроваджувалися вимоги до кандидатів у члени, те, що вони не можуть бути членами агентства у випадку, якщо внесені в реєстр осіб, які не пройшли люстрацію або на підставі люстрації були звільнені з органів влади. Але, правду кажучи, ці особи самі написали відразу заяви про вихід зі складу з метою, щоб агентство було розблоковано, його робота. Пане Сергію, давайте до конкретики. Коли ви почали працювати вже в нормальному складі, вже повноцінно? В нормальному складі повноцінно ми змогли працювати лише починаючи з кінця жовтня 2016 року. На той час відбулися до вибори, було дообрано другий. Ви почали працювати добре. Що вдалося за цей час? От ви назвали дату жовтень 2016 року. Що вдалося змінити? Як взагалі реформувалися стандарти якості вищої освіти в Україні? За цей час ми практично в повноцінному складі і повноцінно могли функціонувати біля 5 місяців. Із цих 5 місяців ми 3 місяці навіть не мали приміщення, тобто ми проводили засідання на базі академій наук, на базі вишів, які нас приймали. Лише в лютому ми отримали приміщення. Тобто нема грошей на фінансування? Не було грошей на фінансування вашої діяльності? На папері в законі про державний бюджет були. Були. Але фактично... Але по факту вам їх не надали. А куди ці гроші пішли?
Ну, вони не просто залишились в державному бюджеті минулого року, чи, наприклад, залишаться в державному бюджеті цього тобто року. ви в цьому впевнені, що вони залишилися в бюджеті, а не пішли там на інші потреби того ж Міністерства там освіти і науки? Ні, ну якщо йде мова саме от таким, звичайно, уряд робить перерозподіл, коли закінчується фінал, він переводить ці кошти на інші цілі. Наприклад, в 2015 році, коли не запрацювало агентство, ці кошти пішли на святкування 140-ліття університету імені Федьковиця в Чернівцях. Тобто, ну, Ваше агентство начебто запрацювало. так. От за ці, тобто ви працювали тільки 5 місяців і зараз вже не працюєте скільки? Ну, відповідно, півроку вже агентство не працює. Ага, а от за ці 5 місяців що вдалося взагалі здобути? Вдалося, по-перше, здійснити юридичну реєстрацію агентства як юрособи, як інституційну установу. Вдалося знайти приміщення, обладнати його. Тобто тепер в центрі міста Києва, на вулиці Хрещатик, на Майдані Незалежності знаходяться... Ну, це такі побутові питання, я кажу більше про вищу організаційні освіту. функціональні. Члени агентства розділились на комітети, члени агентства працювали в комітетах, утворили робочі групи. Ми зробили такий засадничий документ, як стратегічні напрямки забезпечення якості вищої освіти нашого національного агентства. Окреслили чітко 6 основних напрямків. Перший ми поставили – це міжнародний напрямок, оскільки Його не вистачало нам в нашій освіті. Справа не в тому, що його не вистачало, справа в тому, що суть агентства – це такий євроінтеграційний орган, який має забезпечити просування вітчизняної системи вищої освіти на європейському єдиному освітньому просторі. Ну, це прототип Європейської асоціації Європейська асоціація, абсолютно ви вірно говорите. освіти. В цю асоціацію вона діє в рамках Ради Європи, і на сьогодні 47 країн Ради Європи не входить лише Україна. Останньою туди приєдналася Молдова з 1 січня 2017 року, їхнє агентство є там. Тобто вам вдалося започаткувати певну стратегію. Звичайно. Далі, що було, чи було обговорення з Міністерством освіти? І яке взагалі, чи є взаємодія зараз з Міністерством освіти, з комітетом? Ну, можете якось окреслити ситуацію? Ситуація така, що стратегію ми досить детально проговорили з вищими навчальними закладами, оскільки вони є стейкхолдерами Національного агентства, з академіями наук. З міністерством йшла співпраця, було затверджено 2 стандарти, тому що ви задаєте питання по стандартам, агентство лише їх погоджує. Розробляють навчально-методичні комісії при Міністерстві освіти, але агентство така структура за рахунок того, що включає в себе представників і освітянської спільноти, і науковців, а головне і роботодавців, і студентів. Це певний місток, який є запорукою того, що стандарт він не буде написаний виключно під освітян чи виключно під науковців, а про те, що підготовлено на базі цього стандарту фахівець, він буде такий, який затребуваний на ринку праці, який буде користуватися попитом і в роботодавців. Він буде сучасним фахівцем і буде конкурентно спроможним. Скажімо, було затверджено стандарт з кібербезпеки, нової спеціальності, яка на сьогодні досить є актуальною і фахівці потрібні в Україні. Так може, правду кажуть, от я провела опитування в соціальних мережах, що взагалі як національне, кажуть, що Національне агентство із забезпечення якості освіти взагалі вищої освіти не потрібно. Це взагалі буде корупційна структура, на яку ми будемо витрачати гроші, і взагалі вона не потрібна. Я навіть вам підкажу, хто це говорить. Справа в тому, що... Звичайно. До прийняття закону 2014 року основний спіч і основний потреба в агентстві полягала в тому, що необхідно прибрати існуючу корупційну складову,
серед чиновників, які приймають Тут може рішення Міністерство по... освіти теж прибрати. Такі теж думки писали. Я хочу сказати, що просто потрібно, щоб кожний орган займався тим своїм власним функціональним призначенням. Міністерство освіти є органом, на який покладено формування державної політики в галузі освіти. Тобто цей орган має розробляти цю політику, а практична реалізація саме з метою усунення корупційної складової передається на колегіальний орган, який є незалежним, який складається з експертів, фахівців в кожній в своїй галузі, які, отримавши чи то справу на ліцензування, чи на акредитацію освітню програму, чи спеціалізовану раду, яка буде потім розглядати питання присудження наукових ступенів, навіть той же стандарт вищої освіти. Ці експерти будуть дивитися, оцінювати і говорити, наскільки ці речі є на сьогодні конкурентно спроможними, наскільки не дають можливості запрацювати вашому агентству повноцінно. От люди зараз кажуть, зараз буде створено, вже створено, не всі люди знають про існування такого агентства, так? Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. Більшість людей вже знають. І я навіть, ви почали з 2014 року, я б навіть почав би історію з іншого питання. Ні, я просто хотіла договорити, що от зараз це агентство буде створене, а потім ще буде агентство з контролю вашого агентства. От навіть такі висловлюються бачення ситуації. А агентство не потрібно створювати з контролем за агентством, оскільки тут члени агентства, вони всі виборні і вони обираються на певний термін, і найкращим контролем є питання, коли вони потім звітують перед тими, хто їх туди направив, і вирішується подальша їхня доля, чи на обрання на наступний склад, чи ставиться суспільством оцінка їхньої діяльності. Якщо можна півхвилини про історію і чому саме я вважаю про агентство досить добре всі знають, тому що країнами на Ради Європи була укладена в 1999 році так звана Болонська декларація, яка закладає фундамент європейського освітнього простору. Україна приєдналась до цієї декларації в 2005 році, а до цього в 2000 році цими ж країнами була заснована Європейська асоціація забезпечення якості освіти. Отже, приєднавшись в 2005-му, ми взяли на себе ряд зобов'язань, які полягали як в приведенні своєї вітчизняної системи до стандартів європейського освітнього простору, так і обов'язковість роботи національного агентства. Почула вас. Дуже важливу інформацію сказала. Ну, дивіться, от ми взяли зобов'язання. Питання важливе в іншому. Приєдналися ми в 2005-му, а в законі ця норма з'явилась в 2014 році. Тобто 9 років, нам 6 років потрібно було, щоб, точніше, 6 років, щоб приєднатися до декларації з 99-го до 2005-го. А з 2005 до 2014 9 років, щоб потім цю норму прописати в законі. І 3 роки ми намагаємося її імплементувати, запровадити практичне застосування. Так от, оцей шлях на сьогодні виявився самим складним. Тобто не так складно прописати гарний закон, гарний текст закону і прийняти його в парламенті. А найскладніше його імплементувати в наших сучасних реаліях. От виникає, пане Сергію, ми взяли на себе зобов'язання. Так, чому так довго ми це все розтягували, чому ми не приймали, чому ми не виконували ці зобов'язання, ми не приймали закон, ми порушували все, що тільки можна. От я, чесно кажучи, говорю в ефірі паралелей на багато тем, і знову ми повертаємося до того, що порушується закон, просто ігнорується він. Ваше бачення от такої ситуації? Бачення дуже просте, те, що в нас на сьогодні державні службовці і чиновники будь-якого ранку, навіть самого високого, вони несуть відповідальність за свої дії, за невиконання норм закону. Чому болонська система до сих пір повністю не працює?
12 років, як запущено. Вона працює досить добре, вона не повністю в Україні запроваджена. Так Це я про правда. Україну кажу, я ж не про я не про Зімбабве кажу. Звичайно. От в цьому якраз і полягає одне з основних причин. Це Хто має прийняти рішення? Це Міністерство освіти має прийняти це рішення, це Кабмін має визначити. От щоб взагалі глядачі розуміли. Тут питання навіть не в прийнятті якогось формального рішення, яке оформити. Тут питання полягає в іншому, що потрібно, щоб кожний посадова особа, навіть високопосадовець, він діяв так, як записано в нас в Конституції, в межах повноважень. Це загальне питання. Я хочу конкретики від вас почути. Чому таке відбувається? Хто не дає йти далі і розвивати освіту в Україні? Це Кабмін має утвердити це рішення, правильно? Я так розумію? Звісно, це буде приймати Кабмін, тим паче, що повноваження членів агентства, обраних в 2015 році, на сьогодні вже припинені законом. І тепер другий склад буде формуватися конкурсної комісії, яка утворюється при Кабміні. Вже не знов-таки будуть подавати академії наук і вищі навчальні заклади, але не шляхом їхніх загальних зборів чи проведенням з'їздів, а шляхом відбору вже конкурсної комісії Кабінету міністрів. Отже, ми чекаємо, що вже, і сподіваємося, що на цей раз не буде таких великої затримки в цьому і буде сформовано другий склад, який приступить до подальшої реалізації, те, що напрацьовано хоч в короткий період, але першим складом Національного агентства. Добре, я вас почула. Дивіться, от є така інформація, що робота взагалі над розробкою стандартів вищої освіти тривала з листопада 2015 року і до кінця 2017 має закінчитися, так зазначало Міністерство освіти і науки України. 120 стандартів для освітнього рівня бакалавра, 80 для магістра і 50 для доктора філософії. Чи буде в змозі взагалі виконати це Міністерство освіти та науки? Я, чесно кажучи, дуже сумніваюсь, хоч я не є членом тих навчально-методичних комісій, які працюють. І немаленький час працювали в Міністерстві освіти і науки, і ви розумієте, що там відбувається? Це практично непідйомні речі. Якщо ви говорите про стандарти, то я був секретарем комісії в 2011-2013 році з розроблення новітнього стандарту з міжнародного права, до речі. Очолював комісію професор Буткевич, колишній директор Інституту міжнародних відносин. Мій викладач. Ваш викладач, 17 років суддя в Європейському суді з прав людини, на сьогодні очолює комісію. У нас не піар сьогодні Буткевича, давайте не будемо відходити від теми. Але щоб зробити якісний стандарт, щоб зібрати пропозиції всіх стейкхолдерів, їх узагальнити, це потрібно не один рік, це 2-3 роки кропіткої праці. Так з 2015 по 2017, 2 роки було на це, так що я не розумію. За минулі півроку лише 2 стандарти заходили на погодження до Національного агентства. Ага, тобто так. Які це стандарти, давайте назвемо в ефірі? Це стандарт з кібербезпеки і теж ще з однієї з айтішних спеціальностей. Ясно. От багато людей, я оголосила взагалі питання щодо якості вищої освіти в Україні, і люди писали дуже різні коментарі. От, наприклад, такий: у нас освіта непогана, але для тих, хто залишився в 20 столітті. От маленький приклад навіть навели. Раніше знання коштували дорого, а вміння їх шукати професію. Щось таке написали? Цікаво. А вміння їх шукати професією. От. Зараз знання другорядні, а вміння їх шукати життєво необхідні. А в системі освіти все, що дають знання, але не навчають їх здобувати. От що робити з такою системою, що нас вчать в навчальних закладах саме, як кажуть, економічним знанням, а не економічним умінням? Базовим, багажним теоретичним знанням, і немає... У нас є нагромадження. От я не так давно насправді закінчила. Нагромадження багажу знань, так. Я розумію, що ти приходиш на роботу і ти вчишся заново. Так для чого ходити в університет 5-6 років?
Якраз і повноцінний запуск роботи Національного агентства з якості вищої освіти, це якраз і є запорукою того, що буде змінена система і буде, як я вже говорив, нарешті налагоджений повноцінний місток між, з одного боку, стейкхолдерами, роботодавцями і студентством, з іншого боку, освітянською науковою спільнотою, які передають ці знання, і формуватиметься фахівець такий, який є конкурентноспроможним на ринку праці в державі, а запровадження європейських стандартів і входження повноцінне агентства спочатку включення в реєстр європейських національних агентств з якості вищої освіти, а потім і повноправне входження в Європейську асоціацію забезпечення якості вищої освіти забезпечить те, що наш диплом наших фахівців він буде конкурентноспроможний і в рамках як Європи, так і світу. І отже, наші фахівці будуть користуватися попитом уже і на міжнародному ринку праці. Чого зараз нема. І, до речі, чому метод, теж лунало таке питання, чому метод навчання, який був у 90-х, він залишився і сьогодні? Він не змінений. Я вам покажу, довго не буду розповідати. У нас на сьогодні не працює система оцінки якості забезпечення вищої освіти. У нас на сьогодні працює стара система акредитації освітніх програм. Про що йде мова? Про те, що на сьогодні система ліцензування і акредитації, власне, те, що ще в 2015 році мало бути передано агентство, вона носить старий, радянський, репресивно-директивний характер, який носить за собою, може мати тільки одне – обмежити. Тобто навчальним закладам, виходячи із кількості їхніх метрів, чи підручників в бібліотеці, чи ще чогось, стільців в аудиторіях, говорять, скільки вони можуть випустити фахівців і яких фахівців. Це абсолютно невірно. Насправді акредитація має носити, так як в усьому світі, в розвинених країнах, зокрема в Європі, характер аналітичний, характер експертний. Тобто навчальним закладам радять, підказують, як поліпшити якість підготовки фахівців, це по-перше. А по-друге, Національне агентство має на собі, має можливість робити зріз в рамках держави і плюс іще увійшовши в Європейську асоціацію в рамках європейського континенту. Ми маємо бачити, що у нас навчальний заклад наш має великі досягнення тут, в якомусь профілю, а інший, скажімо, в Києві, а навчальний заклад в Харкові має інші досягнення великих фахівців і гарну базу. В Львові третє, чи, наприклад, десь в Європі четверте. І тоді Національне агентство допомагає вищим навчальним закладам зробити такі комплексні, інтегровані, як бакалаврські, так і магістерські програми. І це є запорукою того, що програма сама освітянська є потужною, а фахівці, які випускаються, досить конкурентно спроможними. На жаль, те, що ми маємо на сьогодні, так як я сказав, акредитація виключно через такий директивний характер, вона не може цього забезпечити. Тобто, як я вас зрозуміла, кожен навчальний заклад має мати свою специфіку і орієнтацію на певну галузь, там юридичну, я не знаю, там економічну, правильно? Ну, у нас, в принципі, є таке розгалуження. Ви не погоджуєтесь зі мною? Таке розгалудження є, але воно є швидше за все це як виняток. І тримається лише на ентузіазмі чи то певних керівників вищих навчальних закладів, чи навіть професорів, завідувачів кафедри, які реалізують ці системи і вбачають в цьому перспективу. І саме такі особистості мають бути обрані до нового складу Національного агентства, щоб запровадити цю систему в рамках держави. А як змінилася система фінансування навчальних закладів? Система фінансування навчальних закладів, якщо мається на увазі передача коштів за рахунок на підготовку фахівців, на так зване державне замовлення, вона змінилась тим, що випускники, отримавши бал певний ЗНО, обирають навчальний заклад, і тоді
куди навчальний заклад, в який пішла більша кількість, ну, умовно кажучи, 200 бальників, 199 і так далі, тобто осіб з кращим ЗНО, туди йдуть і кошти кращі. От, наприклад, держава визначає постановою уряду про те, що в цьому році там потрібно 1000 економістів. От дивляться, куди ця 1000 з найкращими балами пішла, тому навчальному закладу і даються ці кошти. Але це, якщо і є в цьому якийсь зиск, але все одно це не є тим мірою, яку потрібно застосовувати. Це, швидше за все, напівміра. Насправді, давно і вже в Україні зрозуміли, а за кордоном всі цим вже працюють по системі. Можна коротко, у нас дуже мало часу. Всі чудово розуміють, що освіта, що в державному закладі, що будь-де, вона не може бути безкоштовною. І тому... Не може бути безкоштовною? Звичайно. Чому? Ну, є будівля, яка опалюється, які має є матеріальні бюджетники, ресурси. котрі От я про це, от бачите, можуть... ви відразу стаєте на протилежний бік. Систему потрібно змінити, потрібно вартість навчання по конкретному закладі. А чому у нас таке дороге, до речі, навчання, вже якщо почали про ціну? Воно, до речі, в нас, якщо порівнювати з іншими країнами, і недороге. Ну, почекайте, заробляють там в 3 рази більше. Що порівнювати, чесно кажучи? Я не розумію. Так, з приводу того, що хочу закінчити. Любий продукт, в тому числі і освітня програма, і навчання, воно має певну ціну. І воно не є безкоштовним. Питання джерела є різні. Чи то так воно має фінансуватися з бюджету України, правильно? Так, але має фінансуватися не вищий навчальний заклад, а має фінансуватися студент, який прийде. Тобто студент. Це як реформа медицини, так? Тобто... Так, точно так. Не ліжко-місце, а пацієнт. Точно так тут має гроші ходити за студенти. Я закінчив школу, здавши ЗНО, вибираю, куди я йду. Тобто я вибираю для себе місце навчання, спеціальність. І крім того, я вибираю джерело. Чи за мене заплатять мої батьки одне джерело, чи я візьму кредит друге джерело, чи піду укладу контракт з підприємством, яке мені заплатить за моє навчання, я потім піду туди працювати фахівцем, чи нарешті я отримаю державну підтримку, якщо я гарно вчився і йду на ту спеціальність, в якій держава потребує фахівців з якої. Добре, а що робити з нехваткою місць в гуртожитках? Тільки коротко, будь ласка, не розтягуйте, ви дуже розтягуєте питання, чесно. Ми, якби, навіть не дебати тут, правильно? Так. Я, повертаючись до відповіді на попереднє питання, якщо в нас буде фінансування доводитись студенту, то питання нехватки місць в гуртожитках, воно само собою відпадає. Тобто особа буде отримувати повне фінансування. Добре, будемо чекати рішення Кабміну. Як я зрозуміла, думаю, зрозумів наш глядач. Зараз невеличкий бліц, коротко відповісти, будь ласка, на декілька питань. Ви патріот? Звичайно. Що для вас свобода? Свобода – це вільно висловлювати свою позицію і те, щоб потім за цю позицію не було переслідувань. Ваше життя – це? Це освіта. Ви шкодуєте за щось в своєму житті? Ні. Добре, ми ставимо на цьому крапку. І от останнє питання. Якою бачите освіту за 5 років в Україні? За 5 років в Україні я... Можна, будь ласка, коротко відповідати на питання? Такою, якою буде найкраща країна з найкращими вищими навчальними закладами, з найкращими студентами. Дякую вам за цю відповідь. Нагадую, ми сьогодні говорили про реформу освіти в Україні. А з вами була я, Дар'я Мезенцева, та телепроект «Паралелі». Дивіться все найцікавіше на телеканалі «Правда тут».